Допомагали дітям сьогодні в Україні. У столиці відбувся розважальний благодійний вечір за аукціоном. Серед українських політиків і зірок шоу-бізнесу розіграли цінні лоти, а на виручені кошти придбають теплі речі для вихованців дитячих будинків. Відвідали захід і мої колеги. Чужих дітей не буває. Цього вечора один зі столичних ресторанів перетворився на майданчик добрих справ. За кілька хвилин тут розпочнеться благодійний аукціон, а далі гостей безкоштовно розважатимуть українські коміки. За виручені кошти придбають теплий одяг і взуття для вихованців дитячих будинків. Організатори вечора, піар-агенція iCreations Agency та фонд «Благомай» такий захід проводять вдруге. В нашому розумінні полезні подарки – це те, що дійсно треба дітям, те, що пригодиться. И в чем они будут себя чувствовать тепло этой зимой. На благотворительном аукционе будут представлены лоты. В этом году очень необычные. Много встреч с известными, знаменитыми людьми, которые могут пригодиться тем, кто выиграет эти лоты. Например, у нас представлен бизнес-ланч, бизнес-обед с министром Дубилетом. Это очень эксклюзивный лот. Эксклюзивный лот от телеканала М1. Это билеты на их крупное большое мероприятие в следующем году, которое случится, с возможностью пройти за кулисы. Серед присутніх – політики, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу та громадські діячі. Ми дуже раді, що сьогодні є така площадка, де ми можемо підтримати людей, вне зависимости от их национальности и их гражданства. Что очень приятно, что есть также и армяне, которые сегодня представляют свои работы. Скульптор есть армянин, который тоже будет представлять. Запросили на вечері тих, заради кого влаштували захід. Дітей разом з їхніми виховательками. Наскільки велика вдячність цим людям і низький поклін. От, і діти, знаєте, знають їх особисто. Ось, і допомагають відпочивати, на концерти запрошують. Серед лотів – майстер-клас з боксу від тренера братів Кличків, картини, скульптури, квитки на футбол та обіди з відомими українцями, зокрема, бізнесменами та народними обранцями. Минулого року я ще була організатором цього свята, ми разом із Благомаєм організовували. А сьогодні я є вже не організатором, а є лотом на цьому заході, тому буду сподіватися, що ми зберемо, ну, хлопці зберуть більше грошей, ніж ми збирали минулого року. Отже, так і сталося. Побив минулорічний рекорд – один лот. Обід з Дар'єю Володіною став найдорожчим. Його придбали за 650 тисяч гривень. Всього ж за вечір благодійності зібрали понад 2 мільйони гривень. Ірина Розова, Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».